Друзі, щойно ми мали змогу переглянути кліп з гуртом Фірою та Сергієм Ткачуком, так який зараз у нас в гостях. Файного ранку разом із мамою Тетяною. Так, доброго ранку. І я хочу сказати, друзі, навіть якщо ти на візку, все одно це не заважає тобі і танцювати, і плавати, і подорожувати. Мріяти і обов'язково мрії здійснюються. Доброго ранку ще раз. Сергій, тебе вітаю. Доброго ранку. Як твій настрій? Мій настрій піднесений. Піднесений. Це так завжди чи тільки сьогодні? Бо сніг впав. Сніг. Знаєш, я хочу сказати, в мене коли вчора було таке відчуття, що ще осінь. Нема жодного відчуття, що зима, того, що снігу не було. Тільки сніг впав і класно настрій трошки з'явився. Є вже якісь перечуття свята новорічного? Звичайно, бо як-не-як, все ж таки скоро свято Миколая, потім Новий рік. Ну і оці всі відчуття, вони вже починають З'являтися mm-hmm. в кожної людини. Mm-hmm. Розкажи про свої захоплення, Сергій. От я знаю, що ти плаваєш, що ти займаєшся танцями. Давай спочатку ми поговоримо про плавання. Як давно ти займаєшся плаванням? Ну, якщо я не помиляюсь, то плаваю я вже 8 років. 8 років? Клас. І за скільки пропливаєш 100 метрівку? 100 метрівку за 1.5 хвилини. Нічого собі. Я буду повільніше, бо я менше ходжу. Так, і що каже мама? Як мама ставиться до плавання? Як мама ставиться до того хобі, що ваш син займається танцями? Ну, в першу чергу плавання ми зайнялись для того, ну, більше за оздоровчою метою. Uh-huh. От, Сергійко переживав, боявся, і я, чесно кажучи, як мама також не уявляла, як дитина, яка, ну, зовсім не може ходити, зможе плавати. От, але виявляється, це можливо, і це можливо досить так, ну, на високому рівні. І так з часом Сергій захопився даним, ну, видом спорту, і воно в нас вже перейшло більш так, як в спорт. Mm-hmm. От, і тепер ми вже змагаємося на такому серйозному рівні, тобто ми вже їздимо на змагання, на чемпіонати, і, ну, скажімо так, є результати. От, так що клас. Мама підтримує. Клас, це найголовніше, що є підтримка. А от які результати змагань? Мама згадала. Сергій, що на Олімпі? Результати змагань офіційно мені присвоїли перший дорослий розряд. От зовсім скоро я маю знову їхати на чемпіонат України, де в мене є мета виконати норматив кандидата майстри спорту. І ми до цього йдемо. Нічого собі, оце круто. А стосовно танців, розкажи, як давно ти займаєшся танцями, з ким в парі? Танцями я займаюся трохи більше року, приблизно 1.5 року. Партнерш в мене було досить багато, тому що спочатку я займався з дівчиною, яка вже до того, як ми почали займатися разом, вона танцювала, тобто вона вміла танцювати, але по своїх обставинах їй, ну, вона відмовилася, тому що, ну, були свої обставини. Потім я знов танцював з дівчиною, яка закінчувала школу і пішла вчитися в вищий навчальний заклад, тобто їй так само не виходило. І зараз я танцюю з дівчиною з своєї школи. Mm-hmm. І також їздити на всякі конкурси. Ну, поки що ми нікуди не їздимо. Поки вчимося. Поки що ми тільки так вчимося, але, от, наприклад, сьогодні в нас буде концерт, на якому ми будемо виступати в ТРЦ Подоляни зовсім скоро. Точніше, сьогодні ввечері ми їдемо в Київ, де завтра відбудеться фестиваль, на якому ми так само будемо танцювати. Тобто вже починаємо потихеньку показувати те, чого ми навчились. А в якій ти школі навчаєшся і в якому класі? Я навчаюся в 11 класі Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Клас. Хочу запитати вас, пані Тетяно, які були мрії змалечку у Сергія? Ну,
Сергійка, він такий з маличку, знаєте, був не по роках дорослий. В нього були такі ну, різні мрії. Звичайно, він хотів навчитися ходити. І ми, ну, я як мама робила все можливе для того, щоб, ну, і дану мрію, ну, здійснити. Ну, на жаль, не все в наших руках, все залежить, напевно, що від Бога. І зараз ми просто намагаємося жити активно і... Я його підтримую в всіх його починаннях, мріях, і, ну, хочу, щоб в нього було все добре. Угу. Ми перед розмовою, перед інтерв'ю бачили кліп та Куртофіра, де ти знявся в головній ролі. Скажи, як тобі зйомки? Як тобі було зніматися у кліпі і чи впізнають? Впізнають, бо це вже, ну, якби, але популярність. На момент презентації кліпу до мене підходило досить багато людей, просило автографи, спільну фотографію. Клас. Зараз вже, звичайно, ця хвиля пройшла, ну, тому що вже прийшло досить багато часу. Ага. Але... А скільки зйомки тривали? Зйомки тривали... В нас, як сказати, кліп знімався в невимушеній обстановці. От ми піднімалися, тим часом оператор це все фільмував, і ми спускалися. Тобто ми не зупинялись, не робили спеціальних якихось пауз, постановочних моментів взагалі ніяких в кліпі не було. Наскільки я пам'ятаю, підйом нас зайняв 3 години 20 хвилин. Спуск трішки більше, тому що коли ми спускались, були досить погані погодні умови, була слизька дорога, було спускатися трохи важче, тому ми це робили трохи повільніше, для власної ж безпеки. Угу. Але ти мріяв про те, щоб піднятися на Говерлу? Звичайно, хотів побувати в горах, бо багато моїх друзів розповідали, а я їздив туди, в гори, а я був в Карпатах, а я був там. І, звичайно, хотілося побувати в горах. Але ніколи не думав, що побуваю в горах на даний момент один раз в житті, і то зразу на найвищій горі України. От бачиш, мріяв, і мрія здійснилася. А от що ти ще хочеш? Саме які в тебе мрії? Ну, найближчим часом я б хотів досягнути якомога вищих результатів в плаванні, тому що хочеться, як сказати, досягнути чогось, оскільки не дарма вже 8 років цим займаюся. Так само хочеться здобути якусь якісну освіту, потім, відповідно, високооплачувану роботу, наскільки це буде можливо. Угу. А ким ти мрієш стати по професії? В мене були різні варіанти. Був варіант піти вчитися на психолога, бо до мене друзі часто підходять за порадами. Я часто вислуховую і даю поради, наскільки я можу допомогти в тій чи іншій ситуації. Був так само варіант йти вчитися на перекладача, тому що в мене з англійською мовою в школі все досить добре. Тобто була так само перспектива йти на перекладача з англійської на українську. Ну, поки що точно ще не визначився. Можна також і айтішником, знаю, це зараз високооплачено, англійську ти знаєш, так, тому все попереду. Я бажаю тобі, Сергій, здійснення всіх твоїх мрій і, звичайно, що перемога на змаганнях із плавання, із танцями успіху. Можеш передати привіт своїй напарниці в камеру. Привіт! Так, я вам хочу дуже подякувати за те, що ви завітали у студію «Файна ранку». Дякую вам, Тетяна, дякую тобі, Сергій, і хочу, щоб все було файно, щоб ти вірив, і обов'язково ті мрії будуть здійснюватися. Хочу нагадати, в нас в гостях Сергій Ткачук та його мама Тетяна. Дякуємо вам та бажаю хорошого та вдалого дня.